З настанням зимових холодів все більше людей піддаються спокусі перевірити на міцність кригу на найближчій водоймі. Комусь так зручно до роботи діставатись, комусь хочеться відчути смак зимової риболовлі, а комусь просто порозважатися. Проте завжди варто пам'ятати, що необдумана та необережна поведінка загрожує життю і здоров'ю. Коли хочете перейти з одного берега на інший, краще дотримуйтесь вже протоптаних стежок, радять рятівники. На Тясмені найбільш популярним є маршрут від кінця вулиці Леніна до району Півзаводу чи міської лікарні. Тут крига наразі міцна, адже всі вимоїни на нашій річці знаходяться набагато далі від цього місця. Традиційно на зимову риболовлю виходять любителі посидіти з вудкою. Не втрачають шансу і покупатися у крижаній воді моржі. Після водохреща працівники рятувальної станції ще дня 4 підтримували у придатному для купання стані освячену ополонку. А зараз прорубують окремо біля своєї станції. І самі проводять тут тренувальні занурення. І для моржів дуже зручно. Взагалі, твердять рятівники, крига на Тясмені нині міцна і придатна для пересування та зимових розваг. Хіба що ноги можна зараз промочити, бо сніг все-таки тане. Толщина льда на водойомі 20-22 сантиметра, доволі приличний льод, обладає приличним запасом крепості, можна свободно ходити. Прозрачність води до 1,5 метра, содержання кислорода до чуть-чуть ніже 0,4 міліграма. Слышно на других водоемах задуха, у нас такого не наблюдается. Обычно очень перед задухой падает прозрачность воды, это первый признак задухи. Так все нормально, люди отдыхают, ловят рыбу. Наразі, твердить Віктор Терновцев, ніяких трагічних випадків на Тясмені і взагалі по Черкаській області, на щастя, не сталося. Така відлига ще триватиме близько тижня, але крижаний покрив на річці від цього суттєво не постраждає. Вражає, як і зазвичай, м'яко кажучи, невихованість наших людей. Деякі приходять відпочивати на міський пляж і взимку, але, незважаючи на наявність смітничок, залишають по собі просто безлад. Олена Латинко, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».